Юрій Віталійович, доброго дня. У мене є два запитання. Я вважаю, що разом з тим, що одним з головних досягнень ви сказали, це порушення і провадження заочного судочинства над Януковичем, вважаю, що одним з головних також досягнень це є спільна робота і результат команди Народного фронту, Генеральної прокуратури, Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб гроші Януковича, які були заарештовані понад 2 роки тому, врешті-решт були повернуті до бюджету. Скажіть, будь ласка, чи ви підтримуєте нашу ініціативу, врешті-решт, щоб закон про спецконфіскацію було прийнято в цій сесійній залі, і гроші, які потім будуть знайдені в банді Януковича та інших недобросовісних чиновників, повинні були б бути повернуті до бюджету. І друге питання. Ви навели дуже цікаві статистичні дані, що 142 мільйони гривень в день Генеральна прокуратура повертала державі. Прикро, що новостворений орган НАБУ повернув лише 100 мільйонів за рік своєї роботи. Але скажіть, будь ласка, наведіть, будь ласка, статистичні дані, якщо вони у вас є, щодо росту злочинності. Бо тут дуже багато критиків за... Будь ласка, 30 секунд завершити. Дуже багато критиків всієї трибуни заявляють, що реформа національної поліції не відбулася і лише відбувається зростання, катастрофічне зростання злочинності. Скажіть, будь ласка, яка є реальна картина щодо злочинності в Україні? Дякую. Дякую. Я вже відповідав про ситуацію злочинності і показував діаграми. Да, я вважаю, що відновлення управлінських вертикалів в національної поліції з приходом пана Князєва на цю посаду в поєднанні з корисністю реформи патрульної поліції, яку започаткували пані Згуладзе і пані Деканоїдзе, дає свої результати. Скажу прямо, ситуація на вулицях дуже тяжка. Дуже тяжка. Кожен день скоюються тисячі злочинів. Щоб ви розуміли, Генеральна прокуратура веде процесуальне керівництво за 1 300 000 кримінальних проваджень. Це все кримінальні прояви в Україні. Але завдяки злагодженій роботі, відновленню управляємості, ситуація стала покращуватися. За перший квартал падіння по всім злочинам, грабежі, розбої, квартирні крадіжки, вбивства, автомобільні угони тощо мінус 20, мінус 30%. І я ще раз хочу прямо сказати, я спочатку до цього скептично ставився. Ми направили групи перевірки у всі райвідділи Києва та декількох областей. Фальсифікації даної статистики не виявлено. Є буквально 2-3 укритих справи, але в принципі статистика показує, зусилля нового керівництва Нацполіції дають свій результат. Тепер стосовно спецконфіскації. Шановні друзі, я хотів би вам продемонструвати один цікавий документ. Він підійшов від Державної казначейської служби. Пан заступник голови Державної казначейської служби на мій запит відповідає. Просто я зараз це зачитую для того, щоб ми усвідомили, що ми прийшли з вами. Державна казначейська служба опрацювала ваше звернення і повідомляє, що на єдиному казначейському рахунку станом на 27.02.2014, всі пам'ятають цей день? 27.02.2014, призначення пана Яценюка на посаду першого прем'єра після Майдану, обліковувалось 108 133 гривні 65 копійок на всю країну. 30 секунд завершити. На всю країну. Станом на 22.05.2017 року, не дивлячись на всю критику і недовіру певних діячів, на цьому рахунку завдяки злагодженій діяльності по спецконфіскації обліковувалось 46 мільярдів 258 мільйонів 986 тисяч 287 гривень. Плюс іще 200 мільйонів доларів цінних облігацій. Дайте можливість завершити. Це означає, що країна сьогодні отримала назад гроші мафії часів Януковича. Шановні народні депутати, я дуже прошу вас, як людина, яка доклала багато енергії до того, щоб це відбулося, як людина, яка відповідає за прокурорів, котрі рискують, і судді, яка рискує своїм життям, робила це. Будь ласка, тільки ви і більш ніхто, тільки ви маєте визначити, куди підуть ці кошти. І я вас благаю, вони мають піти до простого українця. На медицину, на транспорт,
на простого солдата, щоб він жив в нормальній казармі, і офіцера, щоб жив в нормальному гуртожитку. Визначте 3, максимум 4 національні програми, ви особисто, бо ви представляєте народ України. І дай і зробіть так, щоб вже цього грудня проста людина і простий солдат міг відчути конкретний результат від цієї роботи. Ми ні чорта не боїмося, борючись з мафією, але ми боїмося, що ці гроші знову будуть розтринькані по всій Україні і забудуть навіть, де вони ділися, як це бувало з прикладами мільйонних повернень під час реприватизації. Ми повинні ці кошти сконцентрувати для простих людей. Реформа має бути не символом негативу, а символом позитиву. І це буде слава для всіх вас. Я не збираюся за славою гнатися. Давайте зробимо життя наших людей кращим за рахунок коштів Януковича, які обікрав кожного українця. Я вас дуже прошу, саме ви маєте прийняти це історичне рішення.